законопроект надає екстрене фінансування для України. Бачите, моя краватка, мій значок містять елементи українського прапора. Ця країна потерпає від жорстокого вторгнення кожен день. Кожен місяць затримок означає, що в них менше артилерії, менше можливостей захиститися від російського нападу. Цього хоче Путін. Українці хоробро борються. Я знаю, що багато тут присутніх в кімнаті відслідковують це питання. Ми мобілізували коаліцію з 50 країн, і ми об'єднали НАТО. Пам'ятаєте, ми коли прийшли до президентства, що було зараз, ми збільшили кількість союзників НАТО. Ми не можемо відвернутися. Підтримка цього законопроекту – це протидія Путіну. Якщо не підтримати цей законопроект, це допоможе Путіну. Якщо ми не зупинимо його апетити, він не зупиниться в Україні. Він себе не буде обмежувати. І витрати для США, для партнерів зростуть. Історія дивиться, історія слідкує. Підтримка України в цей критичний час ніколи не буде забута. І Нью-Йорк Таймс написав в своєму заголовку: Трамп перший, Путін другий, Америка третя. Так не може бути. Ця домовленість також надає потрібну допомогу Ізраїлю для того, щоб захиститися від терористів Хамасу. І вона надає допомогу, що рятує життя для палестинців. Опонувати, не погоджуватися з цим законопроектом, це означає відмовляти у допомозі людям, які страждають. Я знаю, що потрібно далі працювати, але чітко кажу, нічого не робити – це не варіант. Республіканці мають вирішити. Вони роками кажуть, що хочуть захистити кордон. Це найпотужніший законопроект щодо кордону. І я розумію, що колишній президент відчайдушно намагається зупинити цей законопроект, тому що він не хоче вирішити проблему, він хоче скористатися з неї. Американський народ хоче рішення, щоб припинити політичну риторику, що ми не можемо зробити вже багато часу. Тому, якщо подивитися на республіканців, кому вони служать? Дональду Трампу чи американському народові? Вони хочуть вирішити проблеми чи використати їх як зброю з політичною метою. Я служу американському народу. Я тут, щоб вирішувати проблеми. Лише місяць тому республіканці просили про такий законопроект, який реформує імміграційну реформу, дає допомогу Україні, Ізраїлю. Зараз вони відходять від цього. Треба відмовитися від цієї токсичної політики, перестати грати в ігри в той час, коли світ чекає і споглядає. І справді, світ чекає, дивиться, що ми будемо робити. Ми не можемо продовжувати цю дріб'язкову політизовану політику. Ми велика нація, давайте діяти як велика нація. Якщо законопроект затвердять, я його одразу підпишу, але якщо його не затвердять, я буду знати, буду чітко доносити до американського народу, хто виступив проти. І я скажу, що республіканці, які не підтримали цей законопроект, вони просто бояться Дональда Трампа. І хай знають, що єдине питання – це чому нема захисту кордону – це Дональд Трамп і його друзі, друзі.
Треба чітко показати американському народові, що ви працюєте на них, не на когось іншого. Я служу саме американському народові. І треба ще раз згадати, хто ми є. Ми Сполучені Штати Америки. Немає нічого неможливого, якщо ми робимо це разом. І я сподіваюся і молюся, що вони не підірвуть цю домовленість. Нехай Бог захищає нас та наших військових. Я не хочу, говорячи про питання, не хочу відповідати про перемовини. В четвер я відповім на ваші питання щодо цього питання, щодо цієї теми. Це непрямо стосується також допомоги з заручниками, з ізраїльськими заручниками на Близькому Сході, а також з ситуацією в Україні. Це все йдеться про американський вплив. Чи дотримується Америка свого слова, чи рухається Америка вперед. Маю гарно сказати про те, що є певний рух у відповідь що є певна відповідь з боку Хамасу, це стосовно заручників. Але ми не знаємо статус цього, перемовини тривають. Питання того, чи буде окремий законопроект щодо Ізраїлю, щодо України. Нам потрібно затвердити це повністю. Світ дивиться на нас.